Всіх вітаю! Змазана зброя прапорчик на січових стрільців 81 у Києві. Оцю штуку я забув вам показати, це те, що стосується роботи ЄРЗИ. Посилання на те відео тут десь в куточку буде, я швиденько випущу. Але я сьогодні приїхав, прапорщик не просто так, а тому, що я побачив минулого разу ось ці два карабіни, як на мене, доволі прикольні. Зараз спробую вам це показати. Отже, я так розумію, якийсь новий гравець на ринку арок в Україні. Чесно кажучи, я про такі навіть не чув. Називається цей карабін CBC-15A. Тобто не якийсь там IBIS, CBIS і так далі. CBC, не SBC, SBS, а CBC саме. І давайте вам зразу покажу саму головну річ. Так, Made in USA. Ось так покажу. Сподіваюсь, буде видно, себе затулю. 7,62 на 39, тобто калашовський набій. Ось такий от карабін. Наче і тонкий профіль ствола, але це 7,62 на 39, на хвилиночку. Ну, друга модель, звичайний 5,56-23, з канелюрами ствол. Зараз трошки детальніше спробуємо подивитися, але просто мені цікаво сам по собі. Я хочу порівняти, в них йдуть магазини металеві, і різниця все-таки є. З оранжевим подавачем це 5,56, верхній є з чорним, це 7,62 на 39. Тобто в самих подавачах видно, що жирніше, але ну, погано те, що всього 10 набоїв в магазині. І чи є додаткові магазини в продажу, чи будуть завозитися, невідомо. Ну, я думаю, будуть, раз карабіни такі є, але просто ну, маленькі на 10 набоїв всього магазин, не дуже прикольно. Що ж по ним можна сказати? По-перше, що стволи, ну, як мінімум, давайте я, мабуть, розповім все-таки про той, який R15 звичайний, CBC-15A називається, і 15A, просто що 7,62. На 39 і написано мультикалібр. Що про нього вдалося трошки вичитати? Ствол нержавійка, є канелюри цікаві, а чорна частина – це фосфатування самої поверхні для запобігання цих всяких механічних, там, корозії і так далі. Ну, для нержавійки яка корозія? Це нержавійка. Хоча всередині там наче як нітридне якесь фосфатування чи нітридне покриття каналу ствола ще додатково. Затворна група, сам болткерер зверху теж з нітридним покриттям. Бачите, воно таке чорне, чи все-таки фосфатування. Коротше, в когось з них, чи то в ствола, чи то у болткерера є нітридне покриття і фосфатування. Скоріше, все-таки в ствола нітридне. Але треба перечитати. Ну, поправте мене, хто я, як завжди, як то кажуть. Затворна група по мілспек стандарту виконано, тобто проходить тестування на надвисокий тиск і має магніто щось порошкову, це теж тестування, перевірку і покриття там. Написали магнітопорошкове, ну як може магнітопорошкове покриття бути? Звісно, що магніт прилипне до затвору, тому що воно із сталі виконане, але просто спеціальна обробка, яка дозволяє цій затворній групі проходити по мілспек стандарту і бути фактично ну, майже військовим карабіном або як мінімум для силових структур. Я трошки пізніше відкрию, ми подивимося все. Давайте продовжимо далі по зовнішньому вигляду. Є невеличкий люфт апера ловера, на жаль, тому що, якщо звернути увагу, пам'ятаєте, я розказував, що замкова щілина – це одна фабрика, яка кує ловери, апери, наприклад. А тут квадратик зверху на апері. Тобто можна зробити висновок, що зібрано просто з апера ловера від різних виробників. Можливо, брали саму упаковку, а потім її обробляли вже в себе на заводі сам виробник, цей CBC, але ну, невідомо. А, до речі, у цього ствола, що з канелюрами, і саме головне, я ж забув сказати, от бачите, добре, що згадав, у нього патронник Wild, тобто ніякий там не 2,23, не 5,56, а середній, це фактично ну, спортивний
патронник, який хаває і 2.23, і 5.56, до речі, але він повинен бути більш точнішим. Заявляє виробник на тестах, те, що вони робили, що дуже гарну групу збирають ці карабіни. Ствол 16 дюймів довжиною, але, на жаль, довжина газової системи карбайд. І газовий блок низькопрофільний, виконаний, а тут ще такі вирізи націлці додаткові, щоб все це було красиво видно. Фосфатне покриття самого газблоку, який з сталі виконаний. І, до речі, нержавійка 416D чи H, щось таке. Це матеріал ствола. Тобто не всякі там хромолібден вода дієвий сплав, а це такий нержавійка, якась в них своя. Також зверніть увагу, якщо буде видно, доволі товстий контур ствола йде до газблоку. Канелюри як для полегшення тут виконані, так і для того, щоб краще охолоджувати сам ствол. Тобто навалювати з нього можна нормально. І тут до газблоку реально товстий шматок лому йде. Не знаю, якщо вам буде видно. Тобто оця товщина вже на виході після газблоку, це звичайно тут пишуть, здається, 19 мм діаметр цього ствола. І це, як на мене, трохи більше, ніж у звичайних R15. Там, здається, 17, ну, це в районі газблока, 17, там, 1,70, 750 дюйма, чи щось таке. Я приблизно міряв це, чи 18, чи щось таке. Тобто, можливо, тут навіть газблок свій. Щойно побачив, написано 223 Wild, твіст 1,8, тобто середній буде хавати різні набої, і від легкі, середні і важкі. Це, в принципі, непогано. Єдиний мінус, що все-таки, скільки вони писали, ствол 41 сантиметр чи 43, а цівка всього 30 сантиметрів. Ну, як на мене, для R15 коротенько, можна було і довше зробити. Я так розумію, що цівка зроблена так для того, щоб канелюри було на стволі видно. Ну, рукоятка звичайна, на жаль, трохи доволі гостренькі грані, одностороння і ну, якась пилюка пішла, алюміній запах. Тугенька пружина, правильно казали, що така трошки відчувається туга. Звичайний ендплейт, без всяких там виділок, звичайна два рукоятка пластикова. Ну, чесно кажучи, при такій ціні, як він коштує, о, ви ціну побачили, вона тут двостороння, на жаль, при такій ціні можна було б віси трошки краще зробити, як на мене. Приклад, до речі, пишуть якийсь Roger Superstock, там щось тактик, ля-ля-ля і таке інше. Мілспековський приклад, до речі, такий у мене на перших дібішках. У 18-му році я купував дібішку, у мене точно такий приклад був. Але він прикольний. Зверніть увагу, що він так, дуже невеличкий люфт є звичайний, але тут спеціальний важіль, який затискає його таким чином, щоб мінімізувати люфт. І ось, це я кручу разом просто з ловером сам приклад. Приклад непоганий, чесно кажучи. Тильник, є Quick Detach адаптер, під антапку, під ремень, сюди ремень можна. Гумовий тильник, але такий. Цупкінки. Приклад, як приклад, в принципі, непоганий. Також заявляють, що тут не проста труба, як всі там ставлять, а видно, що вона трохи потовщена ось тут. І це саме труба алюмінієва з алюмінія 70-75Т6 саме під мілспек. Тобто вона трохи більша, ніж комершал звичайні. Ну, я думаю, сходиночку цю ви бачите. Тобто не так, як усіх комершал, де різьба, все. Тобто товста труба. Тут. І тому повинно більшість прикладів армійських ставати. А комерційні приклади, якщо і налізе, він буде дуже тугий. А це виходить, бачите, підписано мілспек приклад і таке інше. Так, ОСМ. ОСМ капець, як це глину наче тягнеш. Доволі такий суттєвий. Сам спуск на звичайний схожий. Зараз я відкрию, ми подивимось, що тут із цікавого ще. Звичайний А2 полум'ягасник. Непогано підігнано, до речі, цівка до апера. Чимось схоже трошки на дібішну цівку, але вирізи тут, бачите, які великі.
принципі, на 12, на 6, на 3, на 9 годин є МЛОК, тому можна щось начіпляти. Єдине, що особисто я люблю довгі цівки. Добре, давайте відкриємо. Дивимося, що всередині. Що тут всередині? Спробуємо подивитись. Всередині тут, як є, витягуйся. З фосфатним покриттям Bolt Carrier. І тут і лічина, до речі, з фосфатним покриттям. Бачите, воно чорне таке. І це покриття таке доволі гладеньке. Він, до речі, фактично не змазаний. Не змазана затворна група, але так все непогано працює. Тому що це покриття якраз воно на це і заточене, щоб більш краще воно працювало. Вхід, до речі, у патронник трохи світлий, але я сумніваюся, що тут є якісь додаткові елементи, тому що, як я казав, нержавійка. А, так це ж нержавійка, точно. Що? Того він і світлий. Я щось думав, бачите, я так звик до того, що у нас більшість карабінів в базі йде з хромолібденовими стволами, з якимось там покриттям, що нержавійку не так часто зустрічаєш. Я, до речі, хотів собі нержавійку брати, зараз трошки жалкую, що не взяв. Так, а чия це цівка? МЛОК якась наблотикана. Ну, як мінімум написано, що вона USA, тому вона чисто американська. На двох винтах прикручений газблок знизу. Жарко аж дві камери виробилось. Так, ідемо далі. По групі все зрозуміло. Нержавійка, я сказав, патроник Wild. І це класно. Хто хоче, як то кажуть, виціляти, нормально. Єдине, ну якраз спортивний магазин такий чисто. Пару пострілів зробити. ОСМ одностейджовий. Змазки фактично немає всередині, але воно так непогано працює все одно. Ну, тут пружина туговата, без позначок бафер. Є підозра, що він все-таки звичайний карбайн по вазі. І писали, що труба зроблена спеціально. Тут знизу такий виступ є, який виходить трохи сюди в ловер, для того, щоб припіднімало затворну групу, коли вона в трубу заходить. Ну, щоб вона не вперлась в торець самої труби, тому що зазвичай труби йдуть прямо обрізані. Ну, це деякі виробники роблять, вони знизу таку сходинку роблять, виступу, який і цей пін бафера тримає, і такий інше. Так, я зберу і перейдемо до 762 варіанту. Це цікаво. Я не буду збирати, мені ж треба буде подивитись затворну групу. Тому я поки що не збираю. А давайте ми подивимося цей карабін. Все те саме, як я сказав, довжина газової системи теж карбайн, але цівка до кінця ствола. Т-16 дюймів ствол. Дивіться, який канал ствола на виході. І тут підписаний 7,62 на 39, ВІСТ 1,10 USA. Якщо буде видно, там трошки так прогляне. Якщо ні, то... Цівка просто довша, от я б її поміняв, чесно кажучи. Тут прикольно. Пружина теж туга доволі. Так, магазини я показував. Ні, губи в них фактично однаково, трохи. Я думав, що тільки що виліз. Дивіться, наскільки вище став подавач у 223. Тут, правда, і підписано 5.56, на цьому нічого не написано, але виявляється, що вони трохи схожі. Тут все таке відчуття, що губи у 7.62 трохи сильніше загнуті, так що, можливо, буде відрізнятися. Свого часу багато пошуків людей саме арок 7.62 на 39, але, якщо ви пам'ятаєте, один з наших виробників, що тут приховувати, зброя робив, але вони в комплекті давали до цієї своєї арки дві лічини затвора, тому що відривало ось ці, як вони називаються. Ну, коротше, ці виступи відривало від тиску, від віддачі. Щоб порівняти,
я думаю, буде видно, що сама ця коронка, вона просто тонша. Якщо так придивитись, то в 7,62 він більше до таких навантажень менше, вірніше, пристосований. Але в комплекті тут тільки один, можливо, американці зробили щось краще. Теж все те саме покриття, фосфатовано. Ось тут навіть написано, якісь написи є. Єдине, що я не бачу. А, тут підписано, до речі, що це лічина 7,62 на 39. А на 223 нічого не написано. Так що треба не переплутати. Так, до речі, який тут ствол? От тут про ствол, до речі, інформації я не знайшов. Тому що видно, що вхід в патронник темний, і чи тут ствол не ржачий, ні, тут не видно. Так, ну, цікаво буде. Тут видно навіть нарізи гарно. Ну, коли отвір такий 7,5 мм, то гарно видно, можливо, присвітиться і буде видно нарізи трішки. Ну, в принципі, що? Сімка і сімка. Що ще про нього розказують, так? Головне не перепутати затвори. Все тоді збираємо. До речі, вони по ціні абсолютно однакові. Ви ж все побачили. І ціна, на жаль, не така маленька. Теж туга пружина. Ловер абсолютно такі самі, як і на 5,56. Єдине – це ствол і лічина затвора. Все інше – одне й те саме. Абсолютно. Абсолютно цікаво було б, звичайно, його спробувати постріляти. Як він працює, стоять не буде. Так, і збираємо арку в 223. Чесно скажу, сімку R15 в калібрі, ще є 7,62×39. Не то, що не хочу, хіба ж якби подарували безкоштовно і купу набою, так би я її ніколи не взяв, не купив. Ну, 223 вона і красивіша, як не дивно. Це, мабуть, на цьому. Коротенько, якщо у когось якісь питання є, ну, новинка, на жаль, дорога, тому приходьте, мацайте, дивіться. Якщо питання є, задавайте, я спробую дізнатися, що до чого, як. Тут м'якенько, нічого страшного. Це жарка, її можна кидати, це не калаш, який погнеться. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, діліться, ну і до нових зустрічей.